Всесвітній фіолетовий день проводять 26 березня, аби звернути увагу на проблему епілепсії. Від цієї хвороби страждає 1% людства, а найбільше – діти. Їх в Одесі – 2%. Про це повідомили в обласному медичному центрі психічного здоров'я. Також лікарі нагадали й про першу допомогу при нападах. Задача первой помощи – это не дать человеку травмироваться. Если вы видите начало приступа, то необходимо поддержать человека, не дать ему упасть и получить травму. Аккуратно придерживайте голову двумя руками, располагаясь у изголовья. Никогда не пытайтесь открыть рот и ничего в рот не засовывайте. Якщо судоми не проходять, експерт радить негайно викликати бригаду швидкої допомоги.